Мурманську область другий день підряд. Там план ковер через так. Те, що літають безпілотники. Три принаймні були помічені. І за інформацією пабліка ВЧК ОГПУ, два з них збили за 7 кілометрів від Олені, де базується стратегічна авіація Російської Федерації. І зараз тимчасово закриті аеропорти у Мурманську та Апатитах, і затримані рейси на виліт, на приліт, ніхто нікуди не летить.